Сьогодні хочу говорити з вами на цікаву тему. Тему християнської свободи. Що таке християнська, що таке взагалі свобода у Христі? Якщо ми говоримо про свободу, це передбачає те, що ми маємо бути вільними від чогось. А це значить, що якщо є свобода, то є і інша сторона. Сторона, яка говорить про рабство. Рабство. Про те, що є певний момент в житті людини, коли він має бути звільнений від чогось. І коли Біблія говорить про тему свободи, біблійну ідею свободи, вона формується навколо теми спасіння Богом людини від чого? Від наших гріхів, від гріховного нашого стану життя. В Євангелії від Матвія Христос цитує найбільшу заповідь в законі. В Божому законі вона записана в Євангелії від Матфія, 22 розділ, з 36-го вірша. І там відбувається діалог між учителем закону та Христом. І він питає Христа, учителю, яка заповідь найбільша в законі. Ісус сказав йому: «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю». Це є перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: «Люби ближнього твого, як самого себе». На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. На що я хочу акцентувати? Я хочу сказати про те, що любити ми можемо тільки тоді, коли ми вільні. Вільні – це робити. Тому що любов, про яку говорить Христос, вона спонукає нас до чогось наступного. Тому що Христос повертається до основи, закладеної Богом, що закликає нас сьогодні, християн, і взагалі людей, повернутися лицем до свого Творця, до свого Бога і мати відносини з Ним. А мати відносини, знову повертаючись до теми свободи, може людина, яка має на це право, або може це робити людина вільна. Таким чином Ісус показує шлях, яким людина має пройти, аби наблизитись до свого Бога, щоб жити переповненим любов'ю до Бога і людей життям, і щоб наші справи були не марними словами, але життям, наповненим змістом, що спонукає нас до добрих вчинків, до дій. І про це говорить Біблія. Коли ізраїльський народ опинився в рабстві єгипетському 400 років, і Бог побачив їхній стан, і він почув і побачив, і він каже: «Я йду звільнити їх». Це якраз є прообраз того життя, яке переживає людина, знаходячись в гріховному рабстві. Це якраз є прообраз того найвеличнішого моменту, який ми ще недавно з вами згадували, тому що епіцентром або головною подією виходу, історії виходу Ізраїля із Єгипту є Пасха. Оцей день, коли Бог затверджує вихід Ізраїля. І що недавно ми про це говорили, тому прообраз тої події старозаповітньої, яке відбувалося на Христі, Христовому, і в воскресінні нашого Господа Ісуса Христа, ми сьогодні з вами переживаємо. І тому ми тут, тому ми
називаємо себе церквою, яка свідчить про це і говорить про це всьому світу. Такою дійсністю, реальністю, коли ми можемо свідчити про це, переживати Бога в своєму житті, як свого Бога і Спасителя, може людина відроджена. Людина, яка пережила в своєму житті Бога. Як? Питання. Як ми можемо пережити Бога в своєму житті? Ми маємо з ним що? Зустрітись. Ми маємо повернутись до нього лицем. Ми маємо почути Бога. І ми чуємо, до речі, його майже кожен день. І ті, хто зараз тут знаходяться, вони його чують. Бо Бог сьогодні проговорює до вашого серця. Він закликає і він каже, я тут, я хочу з вами змінити ваше життя. Я хочу бути в вашому житті найголовнішою цінністю. Така людина, яка має Бога в своєму житті, може переживати шлях любові, про який каже Ісус Христос. Любити Бога і любити ближнього ми можемо тільки тоді, коли ми переживаємо Бога в своєму житті. Христос нероздільно свідчить, що любов до Бога, якого ми не бачимо, може бути виявлена лише через служіння в любові до ближнього, якого я бачу. І у цьому сенсі звучить і думка апостола Павла, і основний текст, на який я сьогодні хочу звернути увагу, про свободу у посланні до Галатів, 5 розділ. Павло переконаний, що основним принципом християнської свободи є реалізація любові в нашому житті через служіння до свого ближнього, через, як кажуть, добрі вчинки. Але ці добрі вчинки будуть марними, якщо ми не маємо віри. Віри, яка є основою нашого спасіння, віри в Бога. Тому, розмірковуючи над текстом, поставимо декілька запитань до тексту. Давайте ми його з вами прочитаємо. Послання до Галатів, 5 розділ. Вибачте. З 13-го вірша. До свободи ви покликані, браття. Павло звертається до церкви в Галатах. Каже, до свободи ви покликані. Тільки щоб свобода ваша не стала приводом для догоджання плоті. Але любов'ю служіть один одному. Бо весь закон в одному слові міститься. Люби ближнього твого, як самого себе. Коли ж ви один одного гризете і з'їдаєте, стережіться, щоб не знищили ви один одного. Дві заповіді, про які нагадує нам Христос і апостол Павло, записані в Старому заповіті, в книзі Второзаконня, 6 розділ, 5 вірш, це ви можете знайти якраз посилання на те, що Бог каже, люби Бога твого всім серцем і всією душею своєю. І друга заповідь, про яку нагадує нам Христос і апостол Павло, це любов до ближнього. Вона записана в книзі Левит, 19 розділ, у 18 вірші. Ви можете собі це занотувати і знайти це в своїх бібліях, підкреслити і запам'ятати.
І перше, на що я хотів би звернути нашу увагу в тексті, що означає бути вільним в Ісусі Христі, і де можуть бути межі цієї свободи? Іншими словами, до якої межі ця свобода поширюється в нашому житті? І друге питання, яке я б хотів поставити в цьому тексті, від чого ми повинні відмовитися у житті заради свободи, яку нам дає Христос? Всі ці питання можуть допомогти нам зазирнути в серце самого Євангелія. Бо якраз основою Євангелія або суттю, якого Павло розпаковує дуже зрозуміло в посланні до Галатів, є тема любові до ближнього і любові до Бога через служіння ближньому. Основне посилання Павла про християнську свободу – це любов. Не менше і не більше. Свободу, за словами апостола Павла, ми отримуємо викупленням від наших гріхів через жертву Ісуса Христа, через якого ми отримуємо дар вічного життя через віру в Сина Божого. Жити християнській свободі означає бути вільним від традицій, від правил законів, щоб бути вільним від рабства закону і вчитися жити за Духом. Павло каже, що все і у всьому на першому місці має бути любов. Свобода дана нам для того, щоб ми вчилися любити. Для цього нам дана свобода. Тому Павло цитує одну з найважливіших християнських заповідей і дуже багато про це говорить. У цьому ж тексті Павло робить твердження, що якщо людина прагне виконувати весь закон, то зміст останнього він знайде у цій заповіді. Я хочу повторити текст. Галатам, 5 розділ, 13 і 14 вірш. До свободи ви покликані, браття, тільки щоб свобода ваша не стала приводом для догоджання плоті. Любов'ю служіть один одному, бо весь закон в одному слові міститься «люби ближнього твого, як самого себе». Межа християнської свободи знаходиться там, де закінчується що? Просто. Павло вже про це сказав. Любов. Де закінчується любов? Любов до ближнього. Межа християнської свободи знаходиться там, де закінчується любов до ближнього. І починається що? Знову Павло про це каже. Догоджання чому або кому? Плоті. А діла плоті нам відомі, каже Павло. В цьому ж тексті. Він далі про це говорить. Він каже, діла плотські явні. Знаєте, що це? Це перелюб, блуд, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, розбрат, незгоди, спокуси, єресі, ненависть, убивство, пияцтво, безчинство і таке інше. Він навіть не закінчує, він каже, і таке інше, бо можна ще перераховувати стільки
плотських вчинків, які ми робимо в своєму житті, що цьому немає кінця. Павло каже, нам це відомо, це не заховано від нас, нам це відомо. Там, де людські вимоги стають вищими за Божу милість і любов, там починаються діла плоті. Ми не повинні забувати основні причини написання апостолом Павлом цього листа до галатів. Бо основою цього листа, який Павло пише до галатів, є тема любові до ближнього і спасіння в Ісусі Христі. І в цьому сенсі апостол Павло ставить на кін всю свою проповідь Євангелія. Вимога, яку ставили в той час, і чому Павло написав цей текст або послання галатам, була ворожнеча або ворожнеча між іудеями-християнами. Це були іудеї, які спонукали тих, хто приходили в церкву і чули Євангелія, чисте Євангелія, до чогось іншого. Вони казали, вам недостатньо просто вірити в Ісуса Христа, просто через віру мати спасіння, як проповідують ці християни, вам треба ще щось зробити. Вам треба обрізатись і виконувати закон. І від цього Павло застерігає галатів. Він каже, ці іудеохристияни заставляють вас або вимагають від вас обрізуватися, виконувати закон. І тому це ставить під загрозу всю суть Євангелія. Це ставить під загрозу єдність церкви. Це ставить під загрозу проповідь Слова Божого. Павло наполягає на тому, що праведність і вічне життя в Бозі досягається не виконанням заповідей або обрізанням, а лише вірою в Ісуса Христа. І, до речі, він, Павло, наполягає на цьому в кожному своєму листі до кожної церкви. Бо ця проблема виникала в усіх церквах. І для Павла було важливо донести і затвердити, і поставити це як фундамент для всіх церков, для всіх віруючих, що досягти спасіння можна тільки через віру в Ісуса Христа, мати Його і жити, як повелів Ісус Христос, можна тільки через виконання цієї основної заповіді або заповіді, яку Господь дає любові, любити ближнього Бога і любити ближнього як самого себе. Це є основа взаємовідносин між Богом і людиною, між людиною і людиною. І до цього закликає нас Господь. І тому Христос. Тому я почав з цієї теми, що, про що говорить Христос. Бути вільним, бути мати свободу означає вміти любити і бути вільним, проявляти цю любов, бачачи потреби ближнього свого. І задовольняти їх. Бог завжди дає ресурси, якщо ми йдемо і вчиняємо те, що Він, до чого Він нас закликає. Коли ми бачимо потреби людей і ми відповідаємо на них, Бог дає ресурси.
Якщо ви прочитаєте послання до Галатів, воно не таке велике, ви побачите, що Павло в цих текстах алегорично перед цим текстом, який ми з вами прочитали, підводить до того, що принцип свободи пов'язаний з нащадками Авраама. Авраама, тому що Бог дав Аврааму обітницю. І через цю обітницю Бог створює собі народ, народ Божий. Тобто через Авраама, через Ісаака до Христа Месії, де відкривається вся повнота Божого задуму спасіння людства. І тут є ідея або тема спадкоємства. Спадкоємства або насліддя, те, що ми маємо, отримуємо. Тому що народ Божий або кожен з нас, як дитя Боже, є спадкоємцем. Чого? Ну, по-перше, життя вічного, дарування Богом того, чого, що Він нам пообіцяв через нашу віру, наше покаяння і слідування за Богом. Коли Христос живе в нашому серці, ми є Його дітьми по слову і по ділу, і ділом ми є спадкоємцями Його царства, царства Божого. Бог обіцяє Аврааму що? Коли дає, коли заключає з ним завіт. Землю. Він каже, я тобі дам землю. Ти вийдеш із Уру Халдійського і підеш в землю, яку я тобі покажу. Все, про що думав Авраам і слідував за Богом, це була земля. Земля є ідеєю наслідства або спадщини, да, у нас кажуть, в документах. Але спадщина не може бути спадщиною, якщо нема кого? Спадкоємця. Тому має бути спадкоємець. І Господь вибирає Авраама для того, щоб зробити його спадкоємцем. Це алегорія того, що Бог сьогодні нам дає. Він каже, в мене є для вас чудова новина, спадщина, яку я вам дам. Нове небо, нова земля, нове життя. Але для того, щоб її мати або отримати, треба бути спадкоємцем. А спадкоємцем не може бути людина, яка заходить через чорний, знаєте, вхід і каже, я спадкоємець, розбійник. Начебто, а може бути тільки відроджена Богом людина, яка віддала своє серце Богу і стала на шлях слідування за ним. Тому насліддя Авраама ґрунтується виключно на підставі віри в обітницю, яку Бог йому пообіцяв. Так само і в нашому житті насліддя, яке ми маємо в Ісусі Христі, ґрунтується виключно на обітниці віри в те, що Христос нам пообіцяв. Тому у п'ятому розділі Павло вдається до порівняння справ та плоті. Справ по плоті і плодами духа. Плоди плоті, каже Павло, вам відомі. Іншими словами, те, що ми робимо самі, це те, що не вимагає від нас надприродних зусиль. Вибачте. Воно стається, тому що наша плоть гріховна. І все, що нам треба робити, це її вгамовувати.
Якщо центром нашого серця не є Бог, якщо наше життя не перебуватиме під владою Святого Духа, тоді нашим серцем опановує будь-яка гріховна незалежність. І ця залежність робить нас рабами плоті. Історія з Авраамом продовжується, і ми бачимо на сторінках Біблії, коли Сара, жінка Авраама, засумнівалася в словах Божих і вірності Бога, тому що Бог пообіцяв Аврааму. І всупереч обіцянці Бога, вона починає діяти самостійно. Вона приходить до Авраама і каже: «Я в такому віці, що я не можу народити дитину. Це неможливо, по-перше. По-друге, мало того, що в мене вік такий, я безплідна, я тобі не дала дитину і раніше, тому давай зробимо по-іншому». І вони роблять по-іншому. Авраам діє на підставі свого власного рішення. І народжується Ізмаїл, також син Авраама, але син по плоті, а не по обіцянці Бога, не по завіту, не по обітниці. Але Бог, незважаючи на непослух Авраама і Сари, дає йому сина, дає Ісака. Історія цих двох синів розповідає або показує нам про те, що вчиняють вчинки по плоті і як вони розвиваються далі, і вчинки, які або обітниці, які дає Бог, обіцяючи нам і виконуючи їх. Але ми в житті буваємо дуже нетерплячими. Ми думаємо, якщо Бог мовчить, значить Він про нас забув. Тому що нам треба ось тут і зараз. Бо час спливає. Але Бог діє по-іншому. Бог бачить історію. І Він знає наше життя, і Він знає історію і її результати. Ми не знаємо, ми діємо на підставі сьогоднішніх подій, аргументів і таке інше. Ми впадаємо в паніку, ми робимо вчинки, які потім нам вилазять, як кажуть, боком. Але Бог милостивий до нас. Бог милостивий до людини, і Він знає, що ми вчиняємо дуже часто несправедливо ні до Бога, ні до самих себе. І Він іде назустріч в історії Авраама, іде назустріч і дає йому сина. Два шляхи, яких розкриває Павло, показують на прикладі двох синів Авраама, що є слідством вчинків по плоті та вчинків по духу. І він про це розказує в своєму посланні до Галатів. Якщо ви прочитаєте, ви це побачите. Побачите ці порівняння, які Павло робить на основі народження Ізмаїла і Ісаака. Павло правильно помічає, назвавши дії плоті справами, а дії духа – плодами. Бо дії духа не можуть бути справами. Про справи ми вже з вами прочитали, чи не так? Вони записані дуже детально апостолом Павлом, розписані в цьому посланні.
Далі Павло каже, плід же Духа є наступне. Любов – це перше, це основа. Радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких, каже Павло, немає закону. Плоди Духа або плоди – це не те, що ми можемо самі створити. Чи не так? Плід є даром. Це дарування. Плід – це дарування для нас. Нашого духовного росту, нашого духовного життя – це те, що тільки може дати нам Бог. Павло тут не просто вчить церкву жити за настановою Духа, а показує, що якщо жити за Духом, то закон юдейський не може засудити християнина, людину у Христі. Отже, у цьому уривку Павло показує, яким має бути християнське життя. І логічно припустити, що Павло навряд чи міг би так написати, якби сам не жив так, як він пише або говорить. У чому суть християнської свободи? Згідно з християнським Євангелієм, Євангелієм Ісуса Христа, ніхто не може повністю здобути свободу доти, доки Ісус Христос не позбавить його від тягаря гріховної провини. І Павло так каже в посланні до Галатів, що їх покликано. Вони не самі прийшли, вони не самі знайшли вихід, їх покликано Богом, так як колись покликано було Авраама Богом. Їх покликано до свободи. Це також стосується і кожної людини сьогодні, і нас з вами. Наше християнське життя почалося не з нашого рішення, що нам треба свобода у Христі, і ми прийшли до Бога. Павло каже в іншому посланні, ніхто не шукає Бога. Всі згрішили і позбавлені Божої доброти, Його волі. Але Бог знайшов нас. Бог закликав нас, покликав кожного з нас до себе. Божий заклик якраз і є передумовою нашого рішення. Коли Бог нас закликає, ми вирішуємо що? Повернутися до Нього. Прийти до Нього і стати перед Ним на коліна. Слідувати за Ним. Благодаттю своєю Господь зробив перший крок, коли ми все ще перебували в бунті проти Бога. Перебуваючи у гріху, у цьому своєму стані нам не хотілося повертатися до Ісуса Христа лицем. Та й ми і б не змогли цього зробити, якби Бог не повернув або не покликав людину до себе. Самого Павла дуже часто критикували за те, що він нібито вчив свободі цьому, і його противникам легко було
виставити подібне звинувачення до того, що він начебто говорив, що закон не треба виконувати і таке інше. Але Павло говорив не про це. Він говорив, що не людина для закону, а закон має бути для людини. І якщо ми маємо свободу у Христі, ми вже виконуємо ті заповіді, той закон, який Бог ставить за основу християнського життя, моралі і цінностей, цінностей, які, про які говорить Біблія, життєвих цінностей. А вони записані дуже легко і просто, і зрозуміло, викладені в Біблії в 10 заповідях, які Бог дає Ізраїлю. Це ті основні, це та основа взаємовідносин Бога і людини, і людини, і людини, життєвих цінностей, які приводять людину до нормального або мирного життя. Тому закінчуючи, хотів би сказати коротко, що свобода, про яку каже Павло, свобода від рабства, гріху і примусу своїми силами добитися прихильності Бога, це не свобода від будь-якого самоконтролю. Свобода у Христі – це в першу чергу свобода від гріха і шлях до любові. Тому Павло повертає нас, християн, церкву, і каже, що свободу у Христі треба, коли ми її отримуємо, і ми її маємо, її треба пильнувати, її треба берегти. Чому? Тому що свобода – це не щось статичне, і ми не можемо цього втратити. Свободу ми можемо втратити, до речі. І Павло про це нагадує нам. Тому що людина, живучи в цьому світі, знаючи істину, може згрішити. І Павло про це говорить в посланні до Галатів, він на початку цього говорить, 5 розділу, каже, дехто знову зісковзує зі свободи в полон. Інші перетворюють свободу на вседозволеність. А такого не має бути. І тому в 13-му, 15-му вірші 5-го розділу Павло підкреслює особливо, що істинна християнська свобода виражається у любові до ближнього, у дбайливому служінні ближньому та у послуху до Бога і до Його Слова. І тепер перед нами постає питання, яким чином все це можливо. Відповідь така. Це все можливо виконати в нашому житті лише силою Духа Святого. Це все можливо виконати в нашому житті, якщо ми шукаємо відносин з Богом. А відносин з Богом ми можемо шукати тоді, коли ми знаємо Бога і любимо Бога. Ми не можемо шукати відносин з кимось, кого ми не знаємо і до кого ми байдужі і не любимо. Основою
всієї цієї проповіді апостола Павла є якраз цей шлях бажання бути в присутності Бога, шукати Його і робити ці вчинки, добрі вчинки, які, до яких Бог нас закликає через любов до ближнього, до Бога. Тому тільки сила Духа Святого здатна протистояти і приборкати наше тіло, приборкати наші гріховні бажання, звільнити нас від гріха і відкрити в житті кожного християнина плоди, які дає Святий Дух. Життя християнина формується в щоденних практиках. Ми не можемо заставити себе когось любити, просто от націлившись на цілі, казати, я буду любити там Дмитра і буду йому там благо якесь робити. Це має бути внутрішнє усвідомлення через ці християнські практики. Молитву щоденно, читання Слова Божого щоденно, роздумування над цим, що ви прочитали щоденно, а не просто прочитав і забув. Пошук тих дарів, які Бог в нас заклав, якщо ми є учнями Ісуса Христа. Пошук того сокровенного дару, який Бог нам дав для служіння в церкві серед людей. Просити Бога, щоб Він нам це відкрив щоденно. І тоді ми зможемо служити кожному, хто навколо нас. Тоді наше серце буде переповнене тою любов'ю, про яку говорить Христос. Це і є шлях до християнської свободи. Або впродовж цього життя, перебуваючи в християнській свободі. Це і є та свобода, про яку каже Павло. Робити так, як хоче, щоб, як хоче того Господь. Амінь. Давайте ми помолимось. Нехай ці роздуми про християнську свободу і наше служіння Богу, наш шлях до Бога, наше життя з Богом будуть завжди в наших роздумах, в нашому серці, щоб ми пам'ятали про це. Давайте про це молитись. Господь милосердний, ми сьогодні стоїмо тут перед Тобою такі, як є. Хтось переживає в житті розпач, хтось роздратований, Господь. Хтось, навпаки, радіє тому, що відбувається в його житті, Господь. Але кожному з нас є, що покласти перед алтарем Твоєї благодаті. Попросити в Тебе, Господь, милости, покаятися в своїх гріхах, відновити, Господь, відносини з Тобою, згадати про те, що Ти викупив нас дорогою ціною, Господь, і подарував нам свободу в Твоєму імені, свободу бути вільним від гріха, Господь, і творити Твою волю тут на землі через любов, Господь, до Тебе і до ближнього. Прости нам, в чому були не добрі перед Тобою, Господь, і помилуй нас. Господь, ми знову молимось і завжди молимось про нашу країну, щоб Ти помилував нас. Ми не добрі, але Ти добрий, Господь. Ми не заслужили, але Ти, Господь, проявляєш свою милість. І тому ми просимо сьогодні
щоб ти помилував нас. Дарував нам перемогу, як народу також стати вільними, вільними. Тому що ту спадщину, яку ми маємо як народ України, Господь, ми по праву хочемо повернути назад і мати її, тому що Ти дав її нам. Господь, благослови нашу армію, Господь, і благослови кожного з нас підтримувати тих, хто на фронті, Господь, молитись за них і молитись за ті сім'ї, які сьогодні опинилися без даху, Господь, без їжі, Господь, бачити ці потреби, Господь, і відповідати на них. Бо до цього Ти нас закликаєш, Господь. Слава Тобі за все. Амінь.